В Одеському апеляційному суді активісти вимагали випустити з СІЗО Дем'яна Ганула, якого затримали за участь у заворушеннях у літньому театрі. Апеляція мала відбутися сьогодні, але головуюча суддя не з'явилася на засідання через хворобу. Головуюча по справі Наталя Вікторовна Грідіна захворіла. Значить, понеділок їй до лікаря. Справа відкладається на 6 грудня на 12 годину. Робіть перерозподіл. Що касається про перерозподіл. На даний час у суді замість 40 суддів робить 10. Розгляд апеляційної скарги тепер має відбутися в середу. Якщо Грідіна все ще буде хворіти, то автоматична система призначить іншого суддю. Активісти наголошують, Дем'ян ні в чому не винен, справу сфабрикували. Він є незаконно ув'язнений за сфабрикованою справою, в якій немає ні мотивів, ні складу злочину. Є фото-відеодокази, де Дем'ян навпаки розбороняв, вимагав від представників закону дотримуватись порядку, не бити людей, не мав в руках ніяких, як вони брешуть, нагло брешуть, металевих предметів, засобів спецзахисту, таких як газові балони, піротехнічні засоби. Просив генерала, аби він забрав свій народ. Іменно просив, не погрожував. Тут безладів не мав взагалі.